Володимир з товаришем прямують до столиці трасою Київ-Чоп. Кажуть, Житомирщина зустріла їх снігом та ожеледицею на дорозі. Відтак 250 кілометрів додали майже 5 годин. Стомилися від постійного напруження, тепер п'ють гарячий чай. На Коростишівській обізній затор був, бо там фуру розвернуло. Але дорога мокра, нема льоду, а там далі, там, ну, снігу немає, а просто льод. Чоловіки зупинилися на узбіччі, аби почистити автомобільні щітки, що забилися снігом. Лиш тоді побачили намет з вивіскою «Поліція» і навіть не очікували, що їм тут запропонують. Маємо розетки, маємо змогу людям запропонувати зарядити. Мобільні пристрої, акумуляторні батареї до автомобілів. Маємо електрочайник, чай, каву. Постійно маємо, в наявності у нас є кип'яток. Цей намет на самісінькому кордоні Київщини та Житомирщини. За таких недружніх погодних умов мобільні пункти обігріву дуже виручають зморених важкою дорогою водіїв та їхніх пасажирів. Частіше вночі приїжджають, днем менше, так як в нічну пору доби тяжелі умови для водіїв. Приїжджають на парковку, паркуються, ночують, а розвиднюється, світає, уїжджають. За дві доби до рятівного намету звернулося вже з півсотні людей, і не лише аби кави попити. Десятьом водіям знадобилася допомога, аби витягти автомобілі з заметів. Ось на цьому відео зі снігової пастки буксирують ДЕУ, а тут серед ночі викопують фуру. Поліцейські постійно патрулюють трасу, обіцяють не прибирати намет, допоки не покращиться погода і дорожні умови.